Якщо ви коли-небудь потрапите до країни маленьких королівств, то знайте, що колись давно найменшим із них правив король, якого прозвали Плакса. Що розказати, і не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. Я вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінь, бо я твоя гуцулянка, а те великі. Ой, гуцулка, гуцулянка, чичко предорожа, подарую тобі кретку іскру червоша. Головним заняттям жителів королівства була риболовля. Ловили вони в ставку рибу та продавали в сусідні королівства. Ось тільки майже всю виручку їм доводилось віддавати у королівську скарбницю. Тож залишалося в них в кишені лише по грошу, на який не можна було їжі купити достатньо. А король Плакса ставав усе багатшим. Бувало так, що зберуться люди та підуть до короля скаржитися на своє життя. Нікого не прожене король. Усіх впустить до свого палацу і уважно вислухає. А потім стане біля своєї скрині з грошима і як почне плакати. Ой, нещасні, допоміг би вам король, та сам же бідний. І течуть з очей короля сльози прямо по підлозі. Понамокають в людей ноги. Позітхають вони та й розійдуться по домівках не з чим. І от якось було таке посушливе літо, що ставок почав сохнути та міліти. З кожним днем води залишалося все менше і менше. А разом із водою зникла й риба. Зовсім голодно стало людям. Прийшли вони до Плакси і стали просити. Ми не хмари в сусідньому королівстві купимо, адже ставок зовсім висох. Ой, шкода на вас, ой, шкода. Не даси грошей, загинуть. Ким тоді король керуватиме? Хто гроші принесе? Немає зайвого грошика, але спробуємо допомогти. Наш король найдобріший. Пішов король до ставку, став на березі, та як заплаче, сльози у дві ріки таки побігли у ставок. І плакав він, аж доти, поки ставок не до країв не наповнився. Та от тільки сльози в короля були такі солоні та каламутні, що вся риба, яка ще залишалася, одразу ж подохла. Бачать люди, що справи зовсім кепські. Знову вирушили вони до короля. Бідолашні ви мої, день і ніч оплакувати вашу долю буду. Ану, відходьте від скрині. Зараз ми перевіримо, чи правда ви такі бідні, як і ми. Нічого в ній немає, порожня скриня. Довелося короля силою зіпхнути від скрині. І коли люди відчинили скриню, то побачили, що вона повна золотих монет. Та ти не тільки Плакса, а ще й брехун. Ні, такий король нам не потрібен. Скрутили королю і казначею руки та відвезли в сусіднє королівство. І обміняли там свого короля на дощову хмарку. І пішов дощ. Небо скинулося дрібними хмарами, люди за звичкою водяться парами. Грім прогримить, ну а дощик пройде, так вже було, так і буде. Небо закинуте, зливо пиріщила, кількося зливо нам все понищила. Грім прогримить, ну а зливо пройде, так вже було, так і буде.
І нам була місцем від теплих теплих днів. І розбиратися із купою думок. А зараз дощ паде, і кожний смок. Ішов він до тих пір, поки ставок не наповнився чистою водою. Та й життя без короля стало зовсім інше у маленькому королівстві. І у короля життя пішло по-іншому, оскільки почав він на новому місці в цирку виступати. В цирковій програмі його номер був найпопулярнішим. Потрібна королю для повного щастя. У старих казках казали, що для щастя треба мало просто віри, просто люби. Я його ні з ким не спутаю. Такі вуси лишень у нагу і мої тати. Ай!